Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». У цьому випуску про таке. Резонансний скандал в обласному центрі. Або чому активіст Майдану і учасник Революції Гідності опинився на лікарняному ліжку? Валютна пастка. Суд та реалізація майна на аукціоні загрожують тим, хто не може погасити кредит. Про мову тіла. Хмельницькі танцюристи в двадцятці найкращих пар світу. Активіста Майдану і учасника Революції Гідності хмельничанина Дениса Цепенка нібито побили міліціонери. Що насправді сталося, журналістам області розповів тимчасово виконувач обов'язків начальника міського відділу внутрішніх справ Валерій Онісєв. За його словами, Денис Цепенко самовільно встановив кіоск на вулиці Прибузькій, де незаконно торгував будівельними матеріалами. Близько трьох місяців тому за адресою міста Хмельницький, вулиця Прибузька, поблизу будинку 6, громадянин Цепенко розмістив будівельний кіоск без будь-яких дозвільних документів, звідки здійснювалася торгівля цементом та піском. Торгівлю здійснювали працівники, наймані ним, без будь-яких документів. Це Казмірчук Андрій та Бобінюк Сергій. Правоохоронець стверджує, стосовно Дениса Цепенка було складено декілька протоколів про адміністративні правопорушення. Проте той продовжував незаконно торгувати аж до 4 серпня, коли міліціонери взялися вилучати товар. 4.08 поточного року працівниками Хмельницького міського відділу документувався черговий факт здійснення торгівлі за вищевказаною адресою. В результаті чого близько 12 години 10 хвилин було зафіксовано факт продажу цементу з вказаного кіоску невідомому громадянину в кількості 10 мішків. Оскільки частина 2 статті 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення – це торгівля з рук у невстановлених місцях промисловими товарами, передбачає обов'язкову конфіскацію предметів торгівлі, тому працівники міліції розпочали опис та вилучення цементу, яким здійснювалася торгівля. В цей момент до працівників міліції під'їхав Цепенко на вантажному автомобілі з погрузчиком та мав намір відвантажити цемент на свій автомобіль. При цьому ображав працівників міліції нецензурними словами та перешкоджав виконувати свої обов'язки щодо вилучення цементу, який є предметом правопорушення. Тобто вчинив злісну непокору законним вимогам працівників міліції. За словами Онісєва, далі правоохоронці застосували засоби фізичного впливу, наділи наручники і доправили Дениса Цепенка до міського відділу внутрішніх справ. Наразі він перебуває в Хмельницькій райлікарні, а у міліції розпочали внутрішнє розслідування. До мене було перший раз в житті, я так скажу, застосовані заходи фізичного впливу, в подальшому які переросли в елементи тортур і знущань. Прибувши на вулицю Прибузьку, я хотів загрузити на свій власний автомобіль свої власні речі. Це будівельні матеріали, цемент та пісок. Працівники міліції мені стали в цьому перешкоджати. Яким чином? Вони почали в моїх робітників виривати з рук кранові стропи, щоб я не міг зачепити ці будівельні матеріали. А далі в міліціонера на ім'я Андрій, молодшого командирського складу, не витримали нерви, і він мене почав і збивати, і намагатися надіти на мене наручники. Бив мене по потилиці. Я, ну, в цей час я просив перехожих, щоб вони мені допомогли, тому що я вважав, що щодо мене здійснюються незаконні дії з боку працівників міліції. Але мені ніхто не допоміг, і троє міліціянтів на мене наділи наручники з такою силою, пережавши мені праву руку повністю. Вона в мене не працювала. До іншого. У зв'язку з девальвацією гривні, тепер люди, які брали валютні кредити, мають сплачувати щомісяця шалені гроші. Інакше їм загрожує суд та реалізація майна на аукціоні.
Одна з таких справ нещодавно розглядалася в Теофіполі. На бік позичальниці стали представники громадського об'єднання «Кредитний Майдан». Жителька Теофіполя Ірина 2007 року взяла іпотечний кредит у розмірі 80 тисяч доларів для придбання нового житла. Ми сподівалися, що по чуть-чуть і понемножку цей кредит буде виплачений. В связи с тем, что курс гривны начал неконтролируемо прыгать, и прыгнул он с 4,65 на момент взятия кредита до 40 зимой, сейчас немножко опустился, возможности платить, к сожалению, уже нет. Банку не единожды писались заявления с просьбами каким-то образом пересмотреть, пойти на уступки, уменьшить платеж, потому что платеж это 967 долларов. Это очень много, это почти 30 тысяч гривен. Таких краян, як Ірина, чимало. 7-9 років тому банки роздавали валютні кредити направо і наліво. Тоді за 1 долар давали близько 5 гривень. Тепер майже у 5 разів більше. Водночас зарплати населення залишилися майже на тому ж рівні. Тягнути кредитне ярмо стало неможливо. Середньомісячний платіж складав 300 доларів США. 300 доларів США на той час це було максимум 1500 гривень. Люди брали на 20 років кредит, однокімнатну квартиру, розраховували на те, що вони можуть сплатити цю квартиру навіть по скороченій програмі, тобто за 10-15 років. Якщо перевести 300 доларів США на сьогоднішній день, це в середньому складає до 7 тисяч гривень. Зарплата людей 5 тисяч гривень. Процедури оплати при зарплаті дохідної частини сім'ї в 5 тисяч гривень, ну, немає. Люди переплатили вже порядка 50-60% того, що вони взяли. Представники кредитного майдану наголошують, теофіпольська справа – лише перша, у якій вони брали участь. Присутність громадськості, на їхню думку, запорука об'єктивності та неупередженості. Якщо треба буде, ми будемо подавати петиції в суди, для того, щоб суди як-то все-таки йшли на зустріч людям. Місяць тому Верховна Рада у третьому читанні під тиском громадськості ухвалила закон про реструктуризацію валютних кредитів. Ним передбачено, після письмового звернення громадян України, які мають невиконані кредитні зобов'язання, всі банки держави повинні впродовж місяця здійснити реструктуризацію боргів. Проте досі документ не підписаний президентом. Нацбанк наполягає, аби Петро Порошенко наклав на закон вето. Банкіри вважають, позичальники мали б одразу оцінювати всі ризики, а популістський закон може завдати нищівного удару всій банківській системі України. Пропонується зобов'язати банки конвертувати всі споживчі кредити в іноземній валюті за курсом на момент підписання договору приблизно 5 гривень 5 копійок за 1 долар США. Відтак під загрозу буде поставлено не тільки стабільність банківської системи, а й добробут усіх громадян. Прес-служба НБУ. Представники кредитного майдану кажуть, НБУ не залишає громадянам права вибору, адже люди не могли передбачити девальвацію національної валюти. 80% наших учасників, вони суми, які брали, вони вже виплатили, причому і переплатили їх навіть. Тобто банки нічого не втратили, вони вже заробили, ну, хочуть заробити ще більше, тобто максимально ободрав людей. Слухання ж справи щодо кредитного боргу жительки Теофіполя Ірини наразі перенесено через відсутність представника банка-позичальника. Світлана Русіна, Максим Захарчук для інформаційного випуску. В обласному центрі затримали чоловіка, котрий викрадав лампадки. Чоловік не посоромився осквернити могили задля легкої здобичі. Подробиці далі. До керівниці Хмельницької міської ритуальної служби Зої Івко надійшла доповідна від директора кладовища, що у мікрорайоні Ракове. Йшлося про зрізання лампадок біля гранітних пам'ятників. Це лампадки, які вписуються, скажімо, надгробний цю споруду, ми кажемо пам'ятник, архітектурну цю споруду, він коштує десь, як в залежності від розміру, від 600 до 1200 гривень. Висока вартість такої лампадки – мінімум 600 гривень, зумовлена матеріалом, з якого вона виготовлена, пояснює Зоя Івко. Він включає в себе елементи заліза, елементи пластику, елементи натурального каменю. Чомусь на Раково саме цей, скажімо, ця лампадка така стала популярною на цьому кладовищі і надзвичайно багато її там поставили. Спилювали лампадки, аби потім здати їх на металобрухт. За стільки от грамів заліза, металу кольорового, вірніше, металу кольорового, бо він дорожче стоїть, ніж залізо, якогось там кольорового металу, він робив цей вандалізм і здавав його у певні фірми.
Акт вандалізму виявив директор кладовища, після чого відразу повідомили в міліцію. Ми зразу повідомили в міліцію, і вже коли це сталося, і вже кілька, скажімо, тижнів були спільні спостереження, спільні дії разом із... Я перезвонила начальнику, виконуючому обов'язки начальника міліції Онісію Валерію Анатолійовичу, він оперативно прореагував, і, скажімо так, і спільно ми це робили. Отримавши оперативну інформацію, правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 43-річний місцевий безхатько. Йдеться в повідомленні на офіційному сайті Хмельницького обласного управління міліції. За словами директора кладовища, за 4 дні було зрізано 1000 таких лампадок. Згідно з частиною 2 статті 185 «Крадіжка», злодіїві загрожує до 5 років обмеження або позбавлення волі. Якщо ж ви стали жертвою цього крадія, прохання звертатись до Південно-Західного відділку міліції. Залишайтеся з нами, ми продовжуємо. Яку професію опанувати, щоб роботу потім мати, або навіщо диплом вищої школи, який припадає пилом? Прискіплива комісія. Перших кандидатів у нову патрульну поліцію обласного центру обиратимуть Арсеній Яценюк та Арсен Аваков. Про мову тіла. Хмельницькі танцюристи в 20-ті найкращих пар світу. Яку професію опанувати, щоб роботу потім мати? За місце під сонцем вже який рік борються вища та професійно-технічна освіта. Хмельниччина потребує випускників технічних спеціальностей, кваліфікованих. Проте найпопулярнішими серед абітурієнтів залишаються професії юриста та економіста. Та чи готовий сьогодні ринок праці області прийняти черговий потік випускників цих спеціальностей, дізнавалась Надія Білова. Олександра Гребеннікова вже 4 роки успішно навчається на юриста і впевнена, що саме ця професія завжди буде актуальною і потрібною. Я вибрала цю професію, бо я вважаю, що це саме найкраща професія. Так як у нас університет видає європейського зразка дипломи, то зараз роботу взагалі з такими дипломами дуже легко знайти. Те, що цьогоріч охочих опанувати правові та економічні спеціальності не поменшало, підтверджують і у приймальних комісіях вишів. Прийом документів ще не завершився, але по сьогоднішнім даним вже конкурс 2 чоловіка на місце. Тому престижність юридичної професії, професії управлінця абсолютно не зменшилась. І в силу реформування всієї системи політичної, економічної, вона буде тільки зростати в майбутньому. Однак, чи готова Хмельниччина забезпечити роботою всіх цих працівників? Та чи потрібно їх стільки? За роз'ясненням звернулися до обласного центру зайнятості. Там компетентно заявили, наш ринок праці сьогодні потребує зовсім інших спеціалістів. Якщо ми візьмемо самий поширений такий і самий, скажімо, престижний юристи, то до служби зайнятості протягом року подано менше 30 вакансій юристів, а таких осіб більше 500 чоловік перебувало на обліку. Перш за все, затребувані професії робітників з інструментом. Це металообробка, це будівельні професії і також, як специфічні для Хмельницького регіону, це професії сфери побуту. Причина дефіциту робітників – гонитва за престижем, який люди зазвичай пов'язують саме з вищою освітою. Однак далеко не всім під силу її опанувати. Як результат – некваліфіковані спеціалісти, які поповнюють ряди безробітних. Ми не можемо навчати наперед безробітних юристів і економістів. Зв'язок освіти і ринку праці – це основа в плануванні системи вищої освіти. Уже не перший рік держава тримає курс на популяризацію технічних спеціальностей. Та чи то рекламують їх мляво, чи стереотип важко зламати, але ВІЗ поки що з місця не зрушив. Хоча у професійно-технічних навчальних закладах обласного центру кажуть, до школярів та їхніх батьків потроху приходить усвідомлення того, що найближче майбутнє – за робітничими професіями. І саме технічні спеціальності мають сьогодні попит серед роботодавців. Під час навчання в нашому навчальному закладі наші учні мають можливість проходити виробничу практику на підприємствах міста. І по закінченню навчального закладу роботодавці вже знають, як працюють наші випускники, беруть їх до себе на свої підприємства із задоволенням. Аналізувати та моніторити потреби підприємців на майбутні кілька років має Центр зайнятості разом з Департаментом освіти та науки. Однак там, кажуть, немає потрібного механізму для такої роботи. І він може з'явити лише після реорганізації центру зайнятості. У перспективі створення на базі Державної служби зайнятості Національного агентства зайнятості. І якраз
там же є така функція, як вивчення і прогнозування ринку праці. Поки що я не знаю, яким чином це буде здійснюватись, тому що надзвичайно важке питання, складне. Цим ніхто до цих пір не займався. А доки реформування не відбулося, передбачати кризові моменти на ринку праці повинні самі випускники та їхні батьки. До інших тем. В обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького цього року ювілейний 85-й сезон. Колектив хмельницьких майстрів сцени вже розпочав активну підготовку до його відкриття. Репетиції йдуть повним ходом. За лаштунками побував Олександр Матросов. Третій дзвінок! Минулий сезон став переломним для Хмельницького театру. Новий художній керівник Анатолій Пундик поставив грандіозну виставу «Республіка на колесах» за п'єсою Якова Мамонтова. Вона мала непересічний успіх у Хмельницькому, а у Вінниці – справжній тріумф. Вистава виявилася подоланням важкої кризи, в якій театр перебував кілька останніх років. Ми зробили в театрі тепло. На нових технологіях тепер в театрі буде взимку тепло. Це було роками, ми знаємо, яка була проблема. В театрі творча, спокійна, робоча атмосфера. Це, мабуть, найбільше досягнення минулого сезону. 85-й ювілейний сезон розпочнеться балетом «Есмеральда» в постановці заслуженого артиста України Олександра Шиманського. Останній раз балетною виставою відкривали сезон 30 років тому, в далекому 1985 році, тобто у минулому столітті. Глядач побачить «Есмеральду» уже в жовтні. Також на жовтень запланована друга прем'єра – серйозна комедія білоруського драматурга Андрія Курейчика «Обережно, жінки». Ставить її Дмитро Гусаков. Побачить світло рампи анонсована ще минулого року класична комедія «Великодушний рогоносець». Цей відомий твір бельгійця Кромелінка в Україні ставиться вперше. Ставить його Анатолій Пундик. Режисер збирається надати сценічне життя і драматичній поемі Ліни Костенко «Маруся Чурай». «Маруся Чурай» – це надзвичайно цікаво, тим більше, знаєте, моя така давня мрія і нереалізований план. Я був єдиний в Україні режисер, кому Ліна Васильівна дозволила поставити на сцені. Це було дуже давно, в мене є листування з Ліною Васильівною щодо цього приводу. А взагалі на шанувальників Хмельницького театру імені Старицького чекає 7 прем'єр. А в найближчий четвер обласний академічний музично-драматичний театр імені Старицького перетвориться на приймальний пункт, де набиратимуть патрульну поліцію. Перших кандидатів обиратимуть прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і профільний міністр Арсен Аваков. Всіх охочих поповнити лави правоохоронців урядовці чекатимуть в приміщенні вже з 9 ранку. Про критерії відбору – далі у сюжеті. До нової патрульної поліції нашого обласного центру мають набрати 250 чоловік. За словами керівника міської міліції Валерія Онісьєва, таку кількість розраховували, виходячи з чисельності населення і території обласного центру. Головні критерії відбору до поліції – це вік від 21 до 35 років, а також відсутність непогашеної судимості. Проводити набір будуть у приміщенні театру Старицького щодня з 9 до 18 години. Будуть розміщені сьогодні прямо в місті – це бікборди, банери та сітілайти, на яких буде надана інформація. Також на приміщенні театру, академічного театру Старицького також буде інформація. Ну і, звісно ж, засоби масової інформації, я бачив, і телеканал «Інтер», і інші канали вже транслювали, давали інформацію, що буде проведено конкурс в місті Хмельницькому. Стартує. Поповнити лави нової патрульної поліції у Хмельницькому уже виявили бажання майже 200 претендентів. Серед них і до 40 міліціонерів, каже Валерій Онісьєв. Спостерігали, як відбувався конкурс та навчання в Києві патрульної поліції. Вона вже вийшла, більше місяця вже працюють поліцейські. Це чудово, це нормальне, це чудове явище, це дуже хороша ініціатива керівництва. В зв'язку з тим, що в Києві зменшилась кількість правопорушень, зменшилась кількість незаконних заволодінь. Нова патрульна поліція матиме 20 службових автомобілів. В одну зміну виходитимуть на службу 65 правоохоронців. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.
До подій світу спорту. Хмельницькі танцюристи у двадцятці найкращих пар з усього світу. Талановиті вихованці Хмельницького обласного клубу спортивного бального танцю «Крок» при Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва нещодавно повернулися з італійського Ріміні, де гідно представили Україну на чемпіонаті світу. Про їхні досягнення та плани на майбутнє дивіться у наступному сюжеті. Максим Горячок та Інна Гевал танцюють у парі вже понад 7 років. За цей час юні танцюристи неодноразово брали участь як у всеукраїнських, так і в міжнародних змаганнях. А найголовніше їхнє досягнення – участь в чемпіонаті світу, котрий нещодавно завершився у італійському місті Ріміні. Кажуть, конкуренція на такому рівні, що аж зашкалює. Ми танцювали 10 танців, це включаючи стандарт та латиноамериканську програму. Досить сильні всі пари були, всі були достойні. Ну, ми також готувалися дуже довго. Ми готувалися півроку. Ну, готувалися ми все життя до цього, але наполегливо ми готувалися півроку після того, як виграли чемпіонат України. Інна та Максим зізнаються, що захопилися танцями ще з перших тренувань. Нам це з перших тренувань сподобалося і зрозуміли, що це наше. Ну, що танці нам для нашої душі. Роки наполегливих тренувань допомогли юним танцюристам стати чемпіонами України. І як найкраща пара країни, вони отримали право представляти її на світовому рівні. Що таке чемпіонат світу? Це відбирається з кожної країни по дві пари або по одній, дивлячись від програми. Є латиноамериканська програма, є європейська програма танців. А є десятка, так називаємо, це там, де ми танцюємо, і ту програму. Втім, не лише ця пара досягла таких вершин на танцювальному Олімпі. Адже досвідченим тренерам клубу вдалося виховати не одне покоління танцівників, які гідно представляли і представлятимуть область та Україну на змаганнях різного рівня. Клуб існує вже на протязі 20 років в Хмельницькому. За цей час досягнуто дуже багато, досить багато різних перемог, чемпіонів виховано багато, досить багато учнів вже викладають в других країнах світу, в других містах. Вихованці клубу готуються до ще одного міжнародного турніру. Незабаром вони відвідають столицю Молдови Кишинів, де пройде чемпіонат світу зі стандартної європейської програми. Наразі ж посилені тренування відбуваються за трьома напрямами. Танцюристи розвивають фізичну підготовку, акторську майстерність та, звичайно, вдосконалюють свої рухи. Це йде більш посилені тренування, якісь діти, спортсмени приходять щодня сюди і проводять тут на протязі 2-3 годин. Починається це з того, що ми якась йде там розминка, розігрів, так? Далі фізичні навантаження, кардіо навантаження. Після цього ми відпрацьовуємо якусь техніку і намагаємось нагнати якомога більше фізичної форми для того, щоб спортсмени були витривалі. А тим часом тренери танцівників клубу сподіваються, що їхні вихованці зможуть проявити себе на міжнародній арені та вже зовсім скоро потішать новими перемогами. Що ж, на цьому все. Ми прощаємося з вами, бажаємо лише приємних новин, зокрема і від подільських синоптиків. 6 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують малохмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі плюс 15, плюс 20, вдень 29-34 градуси вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 16-18 градусів, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 30, плюс 32. У наступні три доби збережеться спекотна погода, опадів не передбачається.